Бля, я в ахуй задумів просто. Знаєш, чим прикол? Я поняв, вообще не демив. Мене відкинули за те, що я, коротше, в мене в історії наказання було ДБ. І за чела їблана, який їхав, блядь, по старички, ідіот їбаний. Та похуй, в принципі, тридцятку дадуть, я уйду отсюда нахуй. І ще Сакура, такий ідіот тупий, блядь. Бля, я скидочник не взяв. Ладно, по пути візьму. Ну забей, похуй. А, ну і, блядь, Сакура, ідіотище їбане, прибігла. Мене Сакура, того не. То Сакура прибіг. Опа. Якийсь впав, не знаю. А, Сакура в Деморгані, блядь, сидить. Якась помойка. Блядь, ще свой бізнес заебал. Що це? А, це походу ларьок. Ні. Не знаю, якщо то ларьок риболовів, то я візьму, якщо ні, то ні. Там фінка ноль. Що за бізнес? Яка ID, скажи. 258. Та блять, фін дебіс. Це щось на нелегалках. Залупа якась. Там ці. А, це АЗС-ка впала, походу, на нелегалках. АЗС. Да, АЗС нелегалки, походу, впала. Ну не факт, або. А, ні, це, коротше, А, 24 на цей 7. 24 на 7, тут фінка залупа, ще 0. Брати чи ні? Да, візьми, візьми. Заєбісь, там бомжи комусь продаси. Взяв. Все, заєбісь, в принципі. Похуй за лямі, блядь, 68 бомжи комусь продаси. А не що Сакура, блядь, ідіот лове, коротше, цю. Як його. Біля левелів 10-тих, Will LV.